Добрий вечір. Ми розпочинаємо інформаційний ефір на телеканалі АТР. В ефірі програма «Трибюн», яку для вас сьогодні вестиму я, Сергій Щербина, та моя колега Христина Бондаренко. Доброго вечора. І сьогодні в нашій студії є міністр інфраструктури Володимир Омелян, який прокоментує найбільш актуальні питання щодо своєї сфери та щодо політики, напевно, пане Володимире. Доброго вечора. Доброго вечора, пане Володимире. Як вже сказав Сергій, вже налаштував на розмову. Ми напередодні думали, з чого почати, так? З Укрзалізниці. Навколо вас дуже багато є тем, в тому числі конфліктних, але не можемо не розпочати, я думаю, що із теми Мартиненка. Я просто нагадаю нашим глядачам, що Миколу Мартиненка підозрюють в організації злочинного угруповання, яке через східний ГЗК купувало урановий концентрат за завищеними цінами, так? Чому до вас запитання? Тому що ви були одним із 4 міністрів, які прийшли під суд поручитися за пана Миколу, так? Ви зараз не жалієте взагалі про те, що відбулося? Про те, що зробили? Відверто, це було дуже складне рішення для мене особисто. Я вагався недовго в хронометражі, але довгий час для себе це переживав і потім, і під час. З іншого боку, є політична партія, яка делегувала мене як міністра. Є політичні домовленості. Є командна гра. Я завжди вважав, що я є командним гравцем, і я розумію, що якщо ми хочемо мати якісні зміни в Україні, ми не можемо досягти їх одинаками. Ну, так, на жаль, складається. Поки що. В цій ситуації тобто для вас це було гарантування якогось захисту? Ви кажете, що одинаками не можна? Ви знаєте, це запорука я це не розмінював реформ? на якийсь захист, але я просто вважаю, що якщо є партія, я від неї делегований, то я повинен, щодо менше ключові речі для партії важливі, я теж повинен синхронізовувати з ними. Оскільки тут не йшлося про те, що визнавати пана Мартиненка винуватим чи не винуватим, а йшлося про те, що він має мати право бути на свободі під час судового розгляду, він нікуди не тікає, я вважав за можливе для себе це підтримати. Я би дуже хотів, щоб в нас було поменше гучних затримань перед судом, а побільше, власне, ув'язнень. Тому що ми бачимо дуже багато красивих речей. Пригадуйте, у нас було колись випадок, коли арештовували прямо на Кабінеті міністрів у засіданні. Там інші якісь речі. Нічим не закінчилося, зрештою. І за 16 рік ми маємо 4 жалюгідних арешти. Люди бувають покарання, але це люди нижчого рівня, на них корупція не формується. Вони просто виконавці, чи там зробили свої самостійні рішення, але це точно не ті люди, які поширюють корупцію в суспільстві і в державі. Тому на цьому етапі я вважав, що це є абсолютно неможливе. Я розумію, який репутаційний буде для мене удар. Я розумію, що це багато в чому я через себе переступаю, але я вирішив зіграти команду. Пане Володимире, я напряму запитаю, якщо дозволите, хто вас попросив приїхати під суд? Це було колективне рішення. Тобто ви зібралися з міністрами, обговорили це питання і вирішили міністрами, їхати? представниками партії було достатньо багато колег. І ми, власне, схвалили таке рішення, що ми пишемо заяви, що ми беремо пана Мартиненка на поруки і їдемо до суду, щоб вручити ці заяви особисто. Де це відбувалося? Це відбувалося В Кабінеті міністрів? Так, в Кабінеті Чи це міністрів. в Офісі Народного фронту? Так. Хто збирав? Це по дзвінку збиралися? Як це все? Ми списалися були в чаті загальному. Була коротка зустріч на Кловському в штабі партії, але це ж не так суть важливо. Ні, це важливо, а хто? Арсеній Яценюк просив про те, щоб ви приїхали? Чи брав участь Арсеній Яценюк в вирішенні питання щодо взяття на поруки Миколи Мартиненка? Арсеній Петрович був присутній, безумовно, ми обговорили з ним це питання. Так. І що він говорив? Чому ви маєте піти? І чи можна було не піти? Ви знаєте, кожен може сказати так чи ні. Виходячи з того, що є багато роботи, виходячи з того, що я би дуже хотів завершити ті проекти, над якими я працюю, я вважав за доцільне, щоб ми об'єдналися і в цьому, і в цих проектах Міністерства інфраструктури також. Тобто ви думаєте, що якби ви не зіграли команду в цьому випадку, то ви лишилися без посади? Ви знаєте, я не хочу так далеко заходити в цих припущеннях. Я не думаю, що це було настільки прямолінійно. Я все-таки виходив з того, що на той момент була дійсно важлива ситуація. Ми говорили не про те, що людина винувата чи не винувата, ми говорили про те, що людина має мати право на свободу, щоб не бути ув'язненим під час судового розгляду. Я вважав, що це неприйнятним для мене підтримати. Ну, дивіться, в Народного фронту є не лише 4 міністри, які прийшли, їх значно більше за їхніми квотами. Чому виникало у вас запитання, чому лише ви в 4? От я уточню це питання, якщо Христина дозволить. Чому не приїхав Арсен Аваков? Я цього не знаю. Ми говорилися про всіх міністрів, ті, які приїхали, ті приїхали.
Хтось був присутній, хтось був в Аваков курсі. був чи ні? Арсен Борисович не пригадує. Петренко був? Був. І Петренко ухвалив для себе рішення не їхати. Там у нього складніша ситуація, оскільки я так розумію, що він був свідком по цій справі. Оскільки, ну і плюс він безпосередньо, там були окремі елементи цієї справи, залежали від його посади, там окремі підрозділи. Тому було прийнято рішення, це було зрозуміло, що йому не варто тоді брати його на поруки. Пане Володимире, Оскільки це був чіткий конфлікт інтересів. чи не викликає у вас сумнів відсутність Авакова у цілісності команди Народного фронту? Ні. Ну, для мене такі висновки я не роблю точно. Тобто ви вважаєте, що Аваков підтримує повністю політику партії, він також виступав за взяття на поруки Миколи Мартиненка? Ну, я вважаю, що Арсен Борисович на голову від мене сильніший політик, він може сам прокоментувати свої дії. Ні, от про члена команди Народного фронту просто запитую. Я не думаю, що це щось означає глобальне. Можливо, так сталося. Пане Володимире, ще одне питання, яке не можемо не запитати. От зараз ви там підтримали Миколу Мартиненка в цьому питанні, так, питання обрання запобіжного заходу. Однак у ЗМІ, та і я особисто, якщо чесно, чув від різних політиків інформацію про те, що ви зараз підтримуєте близькі стосунки з Ігорем Кононенком. Це правда чи ні? Ну, ви знаєте, можливо, в випадку окремих експертів, які коментують це, є взаємодоповнюючі речі, і Мартиненко, і Кононенко. З Кононенком, якщо я спілкуюся, це стосується наших законопроєктів. З Мартиненком я бачився один раз чи двічі в 2014 році. То я десь приблизно з однаковою ефективністю з ними підтримую стосунки. А з Кононенком ви частіше бачитесь? Безумовно, частіше, тому що він фактично один із лідерів БПП, і оскільки у нас багато законопроєктів, то є багато роботи спільно. Ну, Кононенко був на вашій підсумковій прес-конференції. Як хто він був? Ви знаєте, ми запросили обох лідерів фракції, і Кононенко, власне, був перший, хто підписався за закон про дорожній фонд. Він дійсно є добрим лобістом в контексті отримання додаткового фінансування для дорожнього фонду і для ремонту українських доріг, тому я вважаю абсолютно логічним його запрошення. Ми запрошували керівників фракції, але прийшов, власне, пан Кононенко і пан Бурбак. Ну, дивіться, свого часу, коли говорили про корупцію, в тому числі і там і Байден, та Джо Байден з трибуни, тоді серед депутатів і на зустрічі Байдена з єврооптимістами так звучали два прізвища як найбільших корупціонерів. Це прізвище було Миколи Мартиненка і прізвище Ігора Кононенка. Давайте уявимо теоретично, якщо там Ігор Кононенко опиниться в подібній ситуації з Миколою Мартиненком. Ви б взяли б на поруки Ігоря Кононенка? Кононенка я не знаю з боку корупції, я його знаю як ефективного парламентаря. В контексті інфраструктури точно. Щодо порук, я сподіваюся, що до цього не дійде. І я би, чесно кажучи, не хотів би продовжити свій досвід без безконечного поручителя. Бо я переживав вже за цей кейс, і де юре, як виявилося, таки, що в ухвалі суду немає мене як поручителя, за якимось дивним збігом обставин. Але це було теж для мене певне полегшення. Ну, Володимире, я, напевно, не політичне, але юридичне. Вимушений вас перепросити за певну таку особисту оцінку, але ви зараз дуже схожі на людину, яка намагається між двома вогнями якимось чином лавіювати. Тобто, з одного боку є Мартиненко, Яценюк, Народний фронт, з іншого боку є Кононенко, президент Насправді, і БПП. повірте, на моїй посаді вогнів набагато більше, на жаль. Ну, до речі, ми насправді так пішли від теми Мартиненка, хоча там є теж багато запитань. Я наперед вам дякую за щирість, так, тому що ми розуміємо, що питання досить незручні, так, для вас. Насправді питання абсолютно нормальні. Ви маєте право журналістів запитуватися, я повинен пояснювати свої дії. Просто я не перебуваю в ідеальному світі, чи, знаєте, штучній утробі, яка мене харчує, а я роблю реформи. На жаль, мені таку інструментарію ніхто не дав, що, хлопче, твори. А ми будемо захватно з тобою спостерігати, як ти це робиш. Ми про це теж далі проговоримо. Я би якраз продовжила би тему, якщо Сергій так почав цього там конфлікту президента і прем'єра. Всі вже про нього знають. Я сьогодні читала ваше інтерв'ю останнє для Ліги, здається, так? І там було запитання до вас, коли ви востаннє бачилися або там контактували із президентом. Ви тоді сказали, що там, можливо, не востаннє, але перша ваша комунікація відбулася тоді, коли був загальний конфлікт з Бальчуном. Так, це правда. Ви міністр від Народного фронту. Так? Володимир Гройсман – це людина, яка зараз асоціюється, в принципі, з Народним фронтом. Він підтримує теплі зв'язки з Арсенієм Яценюком. Ви пішли до президента. Ну, ви розуміли, що ви йдете, ви теж вступаєте в цей конфлікт. На що ви тоді розраховували і з чим ви тоді вийшли від президента? Чи заручилися ви тоді його підтримкою в цьому скандалі? Ви знаєте, оскільки скандал стосувався великої державної монополії,
На моє глибоке переконання, стосувався величезного за обсягом корупції в цій компанії, до якої причетні ряд народних депутатів і бізнес-групувань. Безперечно, для мене було особисто важливо зрозуміти позицію президента. Чи він промовчить, чи він втрутиться, чи він допоможе. Він допоміг. А як він допоміг? Що саме він допоміг? Я знаю чітко, що він підтримав мене в розвінчуванні корупції на УЗ. Я знаю чітко, що він підтримав мої звернення до правоохоронних органів. Я знаю чітко, що правоохоронні органи займаються розслідуванням низки резонансних справ на Укрзалізниці і не тільки там. По ситуації з прем'єр-міністром я особисто цього конфлікту не спостерігаю. У мене була дуже добра розмова довга в вівторок цей. Ми поспілкувалися щодо тих ключових напрямів, які я бачу як міністр. З прем'єром? Так, з прем'єр-міністром. Це була особиста ваша розмова? Так. А ви йшли, я чому питаю, чому це було вівторок? Тому що у вас ще прізвище лунає серед інших прізвищ там першими на вихід, так, при переформатуванні уряду. Чи була це розмова на підвищених тонах про майбутнє, чи це була звичайна розмова про реформи? Чи все ж таки ви говорили більш жорсткіше з прем'єром? Ні, у нас була абсолютно нормальна розмова. Не йшлося про якісь інші речі, окрім роботи. Для мене вкрай важливо, щоб ті проекти, які зараз з міністерством були ініційовані, а це захід Ryanair, захід ключових інвесторів залізничну, морську галузі. Це може все відбутися цього року, це мільярди інвестицій для України, щоб вони мали місце. Прем'єр запевнив своїй повній підтримці цих проєктів, тому я вважаю, що не менше з мого боку, дуже добра розмова і гарний початок подальшої роботи. Пане Володимире, якщо дозволите, я все ж таки хочу повернутися до персони Ігоря Кононенка. Чому? Тому що пам'ятаєте історію про Шулявське місто Києві, який там наполовину обвалився? Частково обвалився, скажімо так. І виникла дуже велика суперечка між президентською командою та командою мера Києва Віталія Кличка. І в цій суперечці виявилося, що Ігор Кононенко має якісь бізнес-інтереси в Автодорі, зокрема в Київавтодорі, що він вимагав начебто відставки голови Київавтодору. А ви говорите про те, що Кононенко допомагає залучати кошти. Чи не вбачаєте ви в цьому бізнесового інтересу Ігоря Кононенка? Я не бачу з дуже простої причини. Кононенко не має інтересів в Укравтодорі, а у Київавтодор це не є частиною Укравтодору. Це є муніципальна структура міста Києва. Тому тут жодного пересікання немає. Про цей конфлікт я читав, наскільки він правдивий. Ви знаєте, є дуже багато здогадів. Я пригадую, коли я проводив компанію DP World, то я був власником, лобістом, і DP World, така номер 3 компанія у світі, ледь не була зареєстрована в Троєщині на моє особисте ім'я, і не був власником багатомільярдної компанії. Потім, коли я займаюся зараз Ryanair, я теж читаю про себе купу всілякого лайна, і я розумію, через це треба прийти. Тому багато які повідомлень треба добре аналізувати перед тим, як робити чіткі висновки, мені здається. Пане Володимире, чи зустрічалися ви після суду з Миколою Мартиненком? Ні. Ви не бачилися? Він не подякував? Я читав його інтерв'ю в цензорі. Він вам єдиному, кому подякував. Він мене згадав, та я був теж вражений з цього приводу, але особисто я фізично його не бачив. Якщо ви заговорили якраз про інтерв'ю Микола Мартиненка, сьогодні воно вранці вийшло, хочу одну цитату його провести. Він сказав, по-перше, всі ми знаємо, що Микола Мартиненко вважає цей процес політизованим. І він сказав, що НАБУ – це політизований філіал грузинської мафії. Ви погоджуєтеся із ним? Ні. Я вірю в НАБУ. Я вірю, що вони роблять правильну справу. Я розумію, з яким тиском вони стикаються, бо я відчуваю цей тиск на своїй посаді, коли хочу щось змінити. Так. Ви знаєте, насправді, будь-яка річ, яку ти міняєш, так в Україні сталося, що хтось за нею стоїть. Хто на вашу думку, тисне на НАБУ? Про вас ми ще поговоримо. За НАБУ я не готовий сказати, але я розумію, що будь-які їхні спроби арештувати, їхні спроби притягнути до відповідальності, розслідування, чи навіть інколи, як ми бачили недавно, спроби допитати, вони викликають протидію. Як на мене, це абсолютно нормальний процес, і, наприклад, те, що ми робимо в Міністерстві інфраструктури, ми від початку будь-якої ідеї, ми просто запрошуємо всіх правоохоронців. Кому цікаво, той приходить, дізнається, чим ми займаємося. Коли це буває там по факту, що хтось раптом щось там знайшов з якогось року, ми терпляче пояснюємо, доводимо, жодним чином не ховаємося. І я вважаю, що це саме та взаємодія, яка потрібна. Інша проблема, що нам ховати нічого.
а мабуть комусь є що. Ну, І є така реакція. Чи погоджуєтеся ви з оцінкою Миколи Мартиненка, що справа проти нього є політичною? Я впевнений, що деталі справи ви обговорювали під час ваших нарад, чи підтримувати Мартиненка, чи ні. Ну, напевно, читали прес-релізи НАБУ, розумієте, про фабулу цієї справи. Ну, було б дивно, якби ви брали на поруку людину, не розібравшись у справі, відверто кажучи. Ви вважаєте, що вона політична? В житті бувають багато дивних речей. Але я не готовий коментувати, що це справа політична, я все-таки хотів отримати неупередження рішення суду. І тут вкрай важливо, щоб у нас до суду була довіра. Бо розраховувати на неупереджене рішення суду, якому ми не довіряємо, в принципі, неможливо. Яким чином це зробити, в мене немає готового рецепту. Можна дивитися судові слухання, можна готувати свою legal opinion окремо по кожному кейсу, який розглядається. Але це величезна проблема, що жодна справа в нас не доведена до логічного кінця. І це, знову ж таки, чергова ін'єкція для наступного витка корупції, бо всі розуміють, що всі безкарні. Якщо дозволити ще не більш загальне тепер питання, на вашу думку, чи взагалі діяльність антикорупційних органів, НАБУ, зокрема, є ефективною? Тому що я чув дуже багато звинувачень, зокрема з боку Народного фронту, про те, що ця структура отримує там величезні зарплати, отримує величезне фінансування, а ефективності немає. На вашу думку, чи є ефективність у роботі НАБУ? Величезна зарплата – це один із тих механізмів, які ми всі, як уряд, як парламент, впроваджували для того, щоб отримати незалежних людей. Тепер нам всім, політичній еліті, треба навчитися не втручатися в роботу цих людей і вимагати від них результату. Наскільки ефективна, я б, безумовно, хотів бачити набагато більше справ. Я знаю чітко, що я передав великий масив документів по низці зловживань, які відбуваються в моєму відомстві. Наразі йде поволі, я знаю, розслідування. Але з іншого боку... Ви в тому числі подавали документи на Бальчуна, так, до правоохоронних органів? Там була низка документів і по пану Бальчуну, і була по панам Дубневичам, і по інших фігурантах. Я знаю, що розслідування йде, але, скажімо, на цьому етапі ту інформацію, що маю в робочому порядку, то інші правоохоронні органи просунулися значно більше, ніж НАБУ. Шкода. А які саме правоохоронні органи? Генпрокуратура чи МВС, чи хто? Давайте поки що лишу це за кадром. Я думаю, що, дай Бог, за тиждень ми будемо мати відповідь. Дивіться, повертаємося знову ж таки до судового процесу. Дехто вже з експертів сказав, що таким чином це і протистояння Яценюка і Порошенка, в тому числі Мартиненко щирив зуби, коли привів 4 міністрів і, здається, 18 депутатів. На вашу думку, якби не було взяття на поруки, що тоді було б з Мартиненком? Я думаю, в цьому плані справа пана Насірова показова. То ви думаєте, що він і без вас би вийшов? Я не знаю. Я можу багато що в себе в голові складати, різні пазли. Проблема в тому, що ці пазли, які складаються, не піддаються жодній логіці, бо в нас немає системного бачення в країні. Це велика проблема країни. І в нас є, знаєте, така перманентна... Так дико чути від члена Кабінету міністрів. Ну, ви ж хочете щирої розмови? Ні, я ж не заперечу ваші слова. І проблема в тому, що в нас йде така, знаєте, постійна війна всіх проти всіх, і формуються найрізноманітніші коаліції, не кажемо політичні в парламенті, а просто коаліції всіх проти всіх. І це неприродно. Тобто, якщо в тебе є якісь принципи, якщо в тебе є якісь бачення, якщо ти маєш якісь цілі, ти їх не зраджуєш, ти йдеш вперед. Вони можуть модифікуватися на відсотків 10-15, але не докорінно. У нас сьогодні ранку можна прокинутися корупціонером, потім під час обіду стати антикорупціонером, а потім вже ввечері піти розмальовувати арку дружби народів на пагорбах Дніпра. Це так неправильно. Ви згадали слово «коаліція». Знову ж таки, Народний фронт з БПП формально є в коаліції. Але тим не менше, це говорячи про політичну гру, про команду, на суді у Мартиненка ми побачили депутатів і міністрів лише від Народного фронту. Очевидно, ця тема не могла не бути темою розмови серед ваших колег і інших міністрів, в тому числі по квоті БПП. На вашу думку, чому БПП не висунуло своїх міністрів, депутатів? Не знаю. Пане Володимире, давайте тоді більш до вашої компетенції перейдемо. Я зараз хочу вас про дещо попросити. Ми всі чули про конфлікт щодо Укрзалізниці, про ваш конфлікт з Бальчуном, про
всі ці подробиці. Якщо можна, поясніть, будь ласка, простою мовою. От я більш ніж переконаний, що глядачі взагалі не розуміють, про що йде мова. Поясніть, на вашу думку, в чому є проблема Укрзалізниці, в чому сутність вашого конфлікту з Балчуном? Проблема дуже проста. Коли пан Балчун брався на роботу, йому дали високу зарплату і вимагали високих результатів. Що, як на мене, є логічно. Результати мали бути, вперше, в чому? Внутрішні зміни, які, в принципі, суспільство не хвилюють, але вони вкрай важливі для подальших деліверів для суспільства. Мала бути прозора система управління нового типу вертикальна холдингова компанія, мали бути набрані компетентні люди, не заангажовані. І ці речі не відбулися. Як наслідок, ми маємо зрив усіх планів, які ми собі вимальовували. Тобто ми маємо зрив транзиту, ми маємо зрив модернізації локомотивів вагонного парку, ми маємо зрив міжнародних домовленостей, які мали світовими виробниками локомотивів, інших речей, що хотіли відкривати спільні підприємства на території України, запускати їх в роботу, отже, створювати нові високотехнологічні робочі місця. Ми маємо прямі збитки для бізнесу, оскільки Укрзалізниця виявилася нездатна через поганий менеджмент закупити достатню кількість пального, інших речей для того, щоб товари перевозилися спокійно і контракти зовнішньоекономічні, в тому числі, не зривалися. І, безумовно, ми маємо величезні проблеми для пасажирів, тому що вагони не відремонтовані, достатньої кількості потягів немає. До пасажирів, як і було традиційно, так і лишилося зверхнє ставлення, вони такі, знаєте, ордименти до вантажних вагонів. Ну, поїде цей в цьому, поїде, не поїде, то хай йде пішки. Ці всі речі ми запланували поміняти ще в 2016 році. Безумовно, ніхто не може пообіцяти, що, мовно, 1 січня 2017 року виїхали би геть нові вагони і потяги, але якщо ми побачили, що бодай змінено 10-15% рухомого складу, є чіткі плани, бізнес працює за прозорими схемами, а не тіньовими, коли не зрозуміло, який результат, коли оголошуються тендери з завищеними дикими цін, коли відбуваються якісь домовленості, якісь там ходаки ходять навколо по приміщенню Укрзалізниці, домовляються про щось по ресторанах. Такі речі недопустимі. І, власне, новий менеджмент мав покласти цьому край. Те, що відбувається зараз в Укрпошті, коли бізнес аплодує, вони чітко розуміють, куди рухається Укрпошта. Те, що відбувається зараз в адміністрації морських портів, коли ми провели всього лише 2 тендери, от буквально зараз ми закінчилися, і ми зекономили для держави 400 мільйонів гривень на рівному місці. Минулого року ці гроші були би просто банально вкрадені. І, до речі, тоді минулого року ми за це теж шельмували в пресі, я був там бог війни, бог корупції, причому посилання на російський сайт, який дізнавався, що таке прізвище Муляр, що не тільки бандерівець, але він ще корупціонер, бо він там хотів поміняти менеджмент на адміністрації морських портів. Доводиться треба буде. Ну, тобто, ці всі речі, я маю з чим порівняти, бо є історії успіху на інших напрямках, і я очікував, що саме така історія успіху ключова буде на Укрзалізниці. Це було вкрай важливо, бо це могло запустити економіку України, розміщення замовлення українських заводів, дати роботу людям, а отже зарплату. І люди повернули б ці гроші знову ж таки в оборот. Пане Володимире, знову пряме питання. Чи співпрацює зараз менеджмент Укрзалізниці з членами фракції БПП, братами Дубневичами? Вони це відкидають. За моїми даними, абсолютно так. Співпрацюють? Так. В чому полягає ця співпраця? Це питання різного характеру. Це питання, починаючи від закупівель різної типу продукції, які від структур, які афільовані з народними депутатами, питання координації вантажних перевезень в ту чи іншу сторону, питання окремих міжнародних контактів. Тобто, на жаль, така тенденція зберігається. І, власне, тут я щиро покладаюся, що це такі правоохоронні органи, і мені хотілося б першим правоохоронним органом, щоб це довів до кінця, щоб це було НАБУ, поставили крапку в цьому питанні. Бо так тривати вічно не може. Укрзалізниця вже майже не жива. І от ще рік-два ми будемо мати колапс. І величезні труднощі цього року. Це не повинно так бути. Дивіться, про братів Дубневичей ми вже чуємо не вперше. Чули, що коли ви були заступником міністра, у мене до вас таке от запитання, воно, можливо, загальне, про схеми. Всі розуміємо, що є потоки і схеми в уряді. І я би хотіла, щоб попросила би вас порівняти, ви були за часів Яценюка, заступником зараз ви в уряді Гройсмана. Можете по 5-бальній шкалі сказати, які схеми, які потоки
зменшилося або збільшилося в порівнянні з Яценюком і Гройсманом? Ви знаєте, я не думаю, що це буде коректна оцінка з мого боку, тому що тоді я був заступником міністра, я їх бачив збоку, а тепер мені доводиться їх зупиняти особисто. І я от, знаєте, сьогодні ранку написав Поварському, вискочила випадково у Фейсбуці фотографія з ним десь там ще в 15-му році. Кажу, слухайте, як було добре і затишно, коли ти був міністром, а я був всього лише То заступником. зараз за Гройсмана збільшилися схеми, ніж за Яценюка? Просто я на іншій посаді, в мене більше проблем. І я розумію чітко, але з іншого боку, ви знаєте, це насправді величезна насолода, коли ти досягаєш гарних речей. І це дає якийсь резерв для міцності. Чи їх стало більше? Мабуть, що ні. Просто стало складніше їх долати чомусь. Пане Володимире, чи розповідали ви цю ситуацію з братами Дубневичами, з Большуном Ігорю Кононенку? Ну, він замголови фракції БПП, зрештою. Кононенко просто Ви знаєте, Хтось же ж має вирішити це питання, я про зрештою. цю ситуацію з Большуном переговорив з усіма. І що сказав Кононенко? Ну, він теж був шокований від цього всього. Точно неприємно. Кононенко шокований, це трохи як в цій ситуації. Я ж кажу, що я його знаю просто трошки з іншої сторони. Тобто... Ми його теж з різних знаємо. Таке. Пане Володимире, не можу не задати вам ще одне питання. От зараз я чув таку думку, скажімо так, що те, що відбувається зараз у стосунках між керівництвом Укрзалізниці та керівництвом Міністерства інфраструктури, є бізнес-конфліктом. І при цьому вас називають людиною, яку лобіював Рінат Ахметов. Це правда чи ні? За час своєї каденції я встиг бути людиною від Коломойського, від Ахметова, від Кононенка. Про Коломойського не чув, а про Ахметова Я чув по своїх окремих. У мене там просто випадково взяла 1+1-2 репортажі і всі сказали, о, так це зрозуміло. Ні, це точно неправда. Ахметова я ніколи в своєму житті взагалі не бачив. Ну, по телевізору хіба що. Більше того, я не можу бути людиною Ахметова, лобіюючи підвищення тарифи на УЗ у 2016 році, коли я ще був виконуючим обов'язки міністра, потім міністром. В Ахметова свій великий системний бізнес. Але ми точно не перетинаємося навіть в контексті Укрзалізниці, яка, безумовно, для нього цікава в тому сенсі, що вона має гарантувати стабільне транспортування і продукції, які виробляють його компанії. Це системно важливий бізнес. Безумовно. Можна виробити все, що завгодно, якщо не можеш ти його вивезти, то ти просто насолоджуєшся складом, який в тебе забивається, і потім ти банкрутуєш. Можливо, одне з останніх запитань, воно може видатися дещо банальним або прозаїчним. Дивіться, ну, з огляду на останнє інтерв'ю Мартиненка, в тому числі, і те, що відбувається в політиці, Жванія, там, давайте жаргонізмами, кинув там Мартиненка, Онищенко там ще когось кинув. Це в політиці, в українській останній час постійно всі один одного кидають. Одразу перепрошую за запитання, що таке поставлю вам. Вас кидали політично, можливо, бізнесово? Ну, бізнесово, в принципі, кинути неможливо, бо немає що кидати. Давайте політично. Політично не часто. Найчастіше раз на місяць. І що це було і за яких умов? Хто були ці люди? Ви знаєте, давайте без прізвищ. Будь-яка Просто ситуація якась така. Ситуація будь-яка. Тобто зміна менеджменту, вимагання прозорих IT-рішень для тих чи інших галузей, коли такий комп'ютер дурити важко. Можна але це дрібні. І в прозору придумати схему. Про масштабні такі от. Пережив декілька разів. Перший раз в мене була криза, коли я ходив з реформами, а довго дуже шукав співрозмовників, з якими поговорити можна про ці реформи. Порошенко, Гройсман. Ні, безумовно, вони всі люди, в кожного може бути своє бачення ситуації в силу ту інформацію, якою людина володіє. Якщо в тебе є можливість пояснити свою позицію чітко, детально, тоді є шанс для того, щоб ви знаходите спільні точки дотику. Але якщо ти переходиш людині дорогу, яка заробляє гроші, а ти своїми діями їй заважаєш ці гроші заробляти, як вони кажуть, що це банальна крадіжка, то безумовно, що компромісу неможливо. Ще одне останнє коротке запитання навздогін цьому, теж, можливо, некоректне. У вас колись була така можливість, або думками ви думали теж комусь щось зробити, обіцяти і не виконати? Політично. Зараз говоримо чисто політичні. Знаєте, коли я навчався був в Канаді, якщо у нас ще півсекунди часу, то там була дуже така гарна гра.
дуже проста, насправді, але психологічно люди з Радянського Союзу чи з України не змогли її осягнути. Тобто ти кожного разу підвищуєш ставки, але максимальну кількість балів ти заробляєш тільки тоді, коли ти знаходиш компроміс з людиною, що кажете однакові цифри. Наші завжди кидали на першому ж ході. Пане Володимире, мусимо завершувати. На жаль, не веселе, але тим не менше. Дякую, що знайшли час прийти до нас. Це був Володимир Омелян, міністр інфраструктури. Ми ж побачимося за декілька десятків хвилин у цій студії. Не перемикайтесь, буде цікаво.